Прийшов голова міста, фоткається з членами ДВК, з головою ДВК. Спільне фотографування на дільниці. Це основний дуже цікавий процес. Зірвана вся робота ДВК. Всі збіглися з усіх столів фоткатись. Відійди, відійди. Столи з бюлетнями пусті. Столи залишені працівниками. Отак у нас проходить день виборів. Всі пішли фоткатись головою. Весь процес завершено. А що ми на самому?